влада, є й роботи. Традиційна чорна п'ятниця за розкладом, а гарна погода ідеальна для велоінспекції. Цього разу франківські посадовці крутили педалі у напрямку на Микитинці, на Декабристів, а ще їхали попри центр на вокзал і поспілкувалися із дачниками. Адже зараз сезон у розпалі, люди щодня їздять на свої городи. 12 квітня ми розпочали роботу з перевезень до садово-городних масивів. Насправді з цього року вже курсує 15 маршрутів. Сьогодні мали змогу перевірити, як курсують автобуси, зокрема, до села Рибне. Там є два садових товариства, зокрема «Убер» і «Боровик». І відповідно ми бачили, як великий автобус на 50 людей, як люди мали змогу скористатися ним. Не оминули і вулицю Донцова. Там кілька днів тому стартували ремонтні роботи. А ще була крута знахідка. Робітники при демонтажі старого покриття знайшли трилінку. Це незвична старовинна бруківка, що заховалася на багато років. Її за радянських часів закатали шарами асфальту. Зараз дивитимуться, як вона збереглася, та обдумуватимуть варіанти, як використати цілі частинки. Подивилися Донцова, як йдуть роботи. Нарешті Коперніка завершили. Біля вокзалу подивилися, поспілкувалися з людьми, які їдуть на дачі. Традиційна наша чорна п'ятниця, продовжуємо цю роботу. Слава Богу, є погода, гарно, є можливість подивитися, що треба ще зробити. Оглянули велоінспектори, як і де скошена трава, адже після дощів у комунальників роботи додалося. Тільки почала рости трава, почалося косіння, об'їжджали як і центральну частину, так і об'їжджали і частину вокзалу, їздили по вулиці Незалежності, бачимо, що зараз виконуються роботи по вулиці Донцова. Об'їжджали територію дамб, на яких також зараз посилено ведуться косіння.